Запорізького напрямку, це штурм окопів, така основна задача. Працює група, взагалі там 9 чоловік штурмовиків іде. Ну, вони йдуть там тройками, двойками. Тобто між кожною групою є якесь розстояння. І там, ну, задача їх навчити правильної маніпуляції зі зброєю. Це робота з правого плеча, робота з лівого плеча, робота в парі. Я навчаюся постійно, три роки вже. Тобто такого немає, що ми не навчаємося. Тобто завжди треба навчатись, тому що якщо ви не навчаєтесь, то ви вже починаєте забувати. Підрозділ наш працював майже по всій лінії фронту. Це операції як на суші, так і на воді. Це Крим, це Донецький напрямок, Куп'янськ, Запорізький напрямок. Вся лінія фронту – це великий тяжкий напрямок і велика одна гаряча точка.